Сьогодні ми взяли коротші лижі, зовсім малесенькі для Лесика, щоб він себе почував впевненіше. Клас! Ну що, ви знову йдете підніматись? Так? Мабуть, знову поїхали на підйомник. Тут я була з бугіля з'їхала. Ліс закінчується? Ага. Ну, тут нормальний кусочок, пологий. Я, в принципі, така не дуже круто. Синочок, ти бачиш? Ось там водоспад, синок. Туди в ліс ми ходили на водоспад. Тео? А, це була п'ятірка. Так, зараз шоста опора. А це шість, синочок. Ой, ми могли ж цифри вчити. А на шість, синочок. На чиї цифри хто живе? Не знаю. Полосочки, мама. Ось це полосочки. А тут це називається, як це штука? Ретрак. Рівняє дорогу, щоб зручно було їхати. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ще гриб. Правильно, тільки його треба готувати. Чому він їх не готував? Ну от він навчився їх готувати і їх, по-моєму, смачно. Вірка, дій! Тобі зараз буде на авторуці. Дій! Дій! Дій, дійде, дій! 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 Дій, каже! Дій, каже, дій! Дій! Дій, мама, що? Дій! Дій! А сделайте ее беременную, все равно живот очень удлиненный у вас получится. Давай. А, ну да, да. Руки.
Хто там є у хатці? Я. Це все лижі. А внутрішніх травм то й не видно. В рукавицях тому треба їздити. Ну тому треба купити нормальні рукавиці. Дай собі мої зараз. Мені незручно, мені і в тих незручно, вони завеликі. Важко сьогодні кататися. Але я починала вчитися на такому снігу, я пам'ятаю. Така теж була корка.